це... Ну, давайте не чіплятися за особистості, абсолютно інша людина і з іншим досвідом. І, за логіку, в, давайте. В яких-то речах він може більш талановитий бути, ніж я, але у мене є багато більш досвіду по всьому іншому. Так що. І ну, це але... Росія, це інше. Для мене я Росію не зовсім розумію до кінця. Але давайте ми про логіку поговоримо. Так, так. Да? Тобто логіка така. Ви кличете союзників тоді, коли вони вам потрібні, ні, так? Ні, вони нам те, завжди такі... потрібні, але це не самоціль. Можна я продовжу так. Все ж таки? Там, от вам не здається, що такий от політичний егоїзм – це такий от шлях в нікуди трохи, ні? Ні, я думаю, що головний мій союзник – це народ України. Нам треба повністю, це не це для мене це не пустий звук. Це реально єдиний союзник, на який я рассчитываю. Вони мене перевели через границю в першу чергу, а не політики. Хоча я дуже благодарен всім політикам, які. Тобто ви не збираєтеся ні з ким об'єднуватися надалі? Ні, це неправда. Я об'єднуюся з усіма з удовольствием. Ну от давайте со всеми уточнювати. Ні, со всеми, хто не участвував в договорниках і сделках, хто не був частю політичної системи останні 20 років. У мене дуже багато до вас запитань. Таких людей... Починаючи від Юрія Дерев'янка. Яка проблема? І що Дерев'янка? Ну, ви знаєте, наприклад, ну, тобто ви про нього все знаєте. Що Дерев'янка? Ні, ну, давайте згадаємо, так? Я маю знати про Дерев'янку, що ви знаєте, а я не знаю. Ну, ви позиціонуєте себе як борець із корупцією, так? І що? Дуже просто. Юрій Дерев'янко... Що? Можна я все ж таки продовжу, так? Якщо б ви цікавилися, я думаю, що ви мали б цікавитися його біографією. В 2010-2014 роках були перевірки КРУ, Мін'юсті, Міністерства юстиції. Про це дуже багато писало «Дзеркало тижня». Ви ж довіряєте газеті «Дзеркало тижня». Ні, зокрема, я журналіст... не довіряю жодної преси, окей, вибачаюся. Все, да, я все. Думаю, що більшість української преси повністю продажна. Прямо, давайте будемо говорити, як є. Олігархічна, продажна і служить конкретним інтересам. Юрій Мостовий, я дуже вважаю. Все, так. Но там теж різні журналісти, і там теж можна купити, наскільки я розумію, пространство для статті. Так що... Так, отже. Так от, була викрита схема оборудок з державним електронним реєстром. І що? Так? Можна я все ж таки продовжу? В чому вона полягала? Так? Так. Ми зараз, я думаю, покажемо цей документ. У тому, що з 18 державних реєстрів, які адміністрував, так? Так. На який інформцентр при Міністерстві юстиції, власності держави перебували тільки три. І? Так. А решта належала приватним компаніям. Так. Одна із них – Artmaster. Прошу запам'ятати цю компанію. Так, так от, Artmaster разом із 3T, так? Уклали угоду на користування програмної продукції без проведення тендерів. Це перше. А друге, за авторську винагороду, за що компанія Artmaster отримала від держави 126 мільйонів гривень. Це в 4 рази більше. Ну, тобто, фактично, це така от корупція. А тепер про Дерев'янко. Серед співзасновників Artmaster, про це писала «Українська правда» і багато просто, був Юрій Дерев'янко, який на той час ішов до парламенту на вибори 2006 року від партії підприємців і промисловців України за списками, але він був одним із засновників цієї компанії. Так. Він був державним службовцем? Ні, він не був державним службовцем. Все. Тобто він отримав роялті від держави в 4 рази. Слухайте, ви які правила встановили для бізнесменів, так вони працювали. Для мене критерії... Пане Михайло. Не треба зараз підмінити. Бізнесмени грають. Ви виправдовуєте людину, яка за часів Віктора Януковича наживалася на державному бюджеті. Ні, ви зараз підміняєте поняття. Ні, я не підміняю. Ні, абсолютно підміняєте. Абсолютно підміняєте. Я вам прочитала фактаж, і я питаю вашу думку. Я на вас фактаж відповідаю. Ви кажете, що він бізнесмен. От по яким правилам назначили бізнесмена, по таким вони кажуть. Слухайте, він виграв без тендеру. Любий бізнес буде працювати по тим правилам, по яким він назначається державний службовець. Для мене Дерев'янко політик починається там, де Дерев'янко попав в парламент. Ні одного голосування не було. І можна давайте говорити про його голосування, де він хоч раз, а я дуже внимательно прочитав. Ви завжди кажете про те, що у вас в команді мають бути люди, які ніколи не були на схемах. А він не було. Не а було. Що це таке? І ще раз кажу, схеми є тільки у государственних служащих, і тільки у парламентарів, і тільки олігархів. Якщо людина бізнесмен, його заганяють. Якщо людина бізнесмен, він не платить податки, він хороший. Ні, знаєте, Порошенко останній курс. Ні, ну давайте про Порошенка, давайте про принципи. Пане Саакашвілі, а давайте про принципи. А знаєте, по принципу я вам скажу. Давайте. Я сьогодні би оправдував, щоб вони не платили податки. Прямо я вам кажу. Тому що сьогодні, якщо працювати по схемі, по тим податкам, які на таможні, будь-який бізнес прогорить.
Сейчас у нас налоговый кодекс, который невозможно выполнять. Сейчас у нас инструкции, которые невозможно выполнять. И сейчас каждый выживает как может. На самом деле, сегодня я ни в коем случае не обвинил бы бизнесменам то, что они пытаются улизнуть от податков. Система такая, Крузи, когда все будут платить, когда Кононенко будет платить, когда Гладковский будет платить, когда Порошенко не через МКХ будет отмывать все деньги, когда сегодня НКР собирала и опять 10 миллиардов дарит Ахметову, вот на этом фоне, переходить на... Деревянко 2 года уже что-то ищут, или год, и ничего не могут найти. Для меня Деревянко очень конкретно. Каждое его голосование было против олигархов. В парламенте каждое его голосование, каждое его выступление. Он первый, который посмел внести закон про импичмент президента. Это человек, который не отступает от своих принципов. Все. А если бизнесмены загоняют такие условия, сегодня, извините, какой из бизнесменов не нарушает сегодня порядок? Все. И потому что сегодня по правилам жить невозможно. Эти правила установлены для того, чтобы их нарушать, а потом их шантажировать на нарушение правил. Но при этом на Деревянко искали, и ничего не накопали. Вот и вся история. Поэтому вы можете показывать... Він не просто бізнесмен, який не платив податки. А ви тільки що це сказали? Ні. А він що? Не просто бізнесмен, який не платив податки. Він отримував роялті від держави. Так? Ще тобто раз, безпідставно виграла тендер в Міністерство юстиції. Це ложь. И я вам скажу почему. Сейчас носят бюджет страны, где 47%. Да почему тут бюджет? Вы хотите говорить про систему в стране или вы хотите говорить? Я хочу говорить про принципы. Нет, давайте. Мы сейчас говорим. Если вы хотите, чтобы я ушел, пожалуйста, говорите. Я хочу разговаривать с вашим зрителем. Вы можете, пожалуйста. Ну, то вы со мной не хотите говорить. Ну, от камеры говорите с глядачем. Так тоже можно. Не надо со мной таким тоном. Не надо со мной таким тоном разговаривать. Дайте мне говорить с зрителем. Я перепрошу. Не надо со мной с таким тоном разговаривать, Кристина. Не надо со мной с таким тоном разговаривать. Дайте мне закончить. Пане Саакашвили, Вы говорите больше меня. Дайте мне закончить. Если вы меня пригласили, если вы хотите говорить больше меня, пожалуйста. Дайте мне закончить. Дивіться, ви зараз просто не праві, я просто поясню. Дайте мені, ще раз. Хочете мене проучити? Ні. Ні, дайте мені розмовляти. Можна я скажу? Дайте мені розказати. Нет, дайте, я вас достаточно слушал. Сейчас вы послушайте меня. Еще раз говорю, ведущий не для того, чтобы только вы разговаривали. И я ставлю. Вы очень симпатичная девушка, но я не буду терпеть. Я не буду терпеть, чтобы вы разговаривали. Давайте мне сейчас поговорить. Вы хотите слушать меня или нет? Вы меня для чего приглашаете, чтобы не слушать? Пане Михайло. Вы или мораль мне читать? Дайте мне поговорить. Время проходит. Вы для чего меня пригласили? Вы хотите, чтобы я сказал? Вы дуже поводитесь. Вы хотите что-то сказать, чтобы я сказал вашим зрителям и вам? Щоб ви сказали мені, я тут ставлю. Дивіться, я просто поясню прості принципи. Ні, ще раз говорю, Я хочу будь ласка, але це не гарно. Извините, я не буду ведучи 5-го каналу, зараз, щоб мене проучили. По-перше, я ведучи 5-го каналу вже як мінімум років. Хорошо, все, дайте мені закінчити. Будь ласка. Сьогодні ввели бюджет, де 41% всіх государствах, всі деньги, які знімаються з економіки, йдуть государству. Это означает, что практически каждый второй украинский бизнесмен, чтобы хоть что-то зарабатывать в жизни, должен иметь дело государство. Это катастрофический бюджет, это бюджет рассчитан на воровство, это схема Народного фонда вместе с БПП, который провел Гройсман, по которому они увеличили пассивные расходы. При Януковиче они были 27% по дому государственного бюджета, и сейчас они 41%. Это означает, что они загоняют всех государственные программы. То, что субсидии, то, что практически через субсидии провели схемы, это то же самое, та же самая история. 47% здесь государственных расходов. И они говорят, что если ты хоть что-то хочешь собрать в Украине, каждый второй из вас обязан иметь дело государства, первое и второе. Конечно, вы платите налоги, и опять мы можем вас шантажировать. То есть,
обвинять Деревянка, Петренко, Іванова в тому, що вони імели тіла гражданства. Я ставлю вам питання про принципи набору людей в вашу команду. Якщо ви декларуєте, що ви нова сила з новими обличчями, то в мене до вас будуть адекватні запитання як журналіста і як звичайного громадяна цієї України, цієї держави. Тому, будь ласка, ви дуже сильно емоційно реагуєте, але це питання, яке вам буде ставити не тільки я, але і більшість людей. Знаєте, я гораздо більш спокійний, ніж народ України, якому набридла олігархічна пропаганда. Набридли посіпаки власті, в тому числі. І правила однакові для всіх. Розумієте? І правильно. І давайте, тому скажіть мені, будь ласка, хто ваші соратники? Ще? Очень много. Назвіть по прізвищах. Очень много людей. Наприклад, Влада Ленчика, який є одним із лідерів і організаторів Якщо говорити про відомі, ми почали за говорити про людей. Ні, це дуже відомий. Наприклад, Влада Ленчика. Наприклад, мер Заліщики Алла Квач. Наприклад, суддя Лариса Глоб, який вчора побили...